Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі друзі, дорогі колеги! Сьогодні хочу розповісти, що ж таки насправді трапилося з банком генетичних ресурсів рослин. Тому що після останньої моєї публікації, після останнього мого відео, де я показав, що була знищена частина колекції, деякі журналісти настільки перекрутили мої слова, і в своїх поясненнях писали, що знищений абсолютно весь банк, що знищена абсолютно вся колекція, все національне надбання, все було знищене, повністю було знищене. Я скажу, що це абсолютно неправда. Я не казав, жодного разу я не сказав, що знищений весь банк, що знищена уся колекція. Треба уважно слухати, що я говорив, і не домальовувати, доплюсовувати, як ви це вмієте робити. Тому що вам, деяким із вас, знаєте, чим гірше, тим краще. Тому що негативна інформація, як кажуть психологи, вона в 7 разів краще сприймається і більш востребувана, ніж позитивна інформація. Коли все добре, нікому це не цікаво. Всім цікаво, коли все погано. А якщо не дуже погано, то треба так вималювати, щоб було взагалі катастрофа. От тоді буде це цікаво, і ви матимете тоді попит на ваші публікації. Я все це розумію прекрасно, але треба давати об'єктивну інформацію. Не вводити людей в оману. Дорогі мої друзі, дорогі мої колеги. Так от, що ж сталося з банком генетичних ресурсів рослин? Вношу роз'яснення. Сам банк, якщо мати на увазі про сховища, то вони всі цілі. І насіння там продовжує і досі зберігатися. Всі 160 тисяч зразків, навіть більше, вони зберігаються в тому банкові, в тому сховищі. Це надійне місце, воно захищене, воно, кожна культура має свої відділи, має свої температурні режими, за яких воно зберігається. І повністю із сховищем все гаразд. Тому що деякі люди там почали в коментарях писати, куди ви дивилися, ваші там співробітники, чому не врятували, що це за сховище, що воно там в пакетах бумажних лежало і все воно згоріло. Колеги, в банкові, в сховищах воно там не зберігається в бумажних пакетах. Воно зберігається у спеціальній тарі. Для кожної культури своя тара. Після війни все це ви зможете прийти, хто бажає прийти і подивитися. А зараз я про що хочу сказати? Для того, щоб насіння не втрачало схожості, вибачте, я кепку надіну, бо сонце світить. Щоб насіння не втрачало своєї схожості, бо як би його добре не зберігали, все одно схожість його обмежена в часі. То кожен рік співробітники генресурсів, вони пересівають частину насіння в полях, для того, щоб можна було нове насіння з нього одержати і знову ж таки закласти потім на зберігання. Кожен рік всю колекцію одразу неможливо висіяти, ну це і не потрібно, то кожен рік висівається частина колекції. Наступний рік інша частина, і так іде сортооновлення постійно. Наші співробітники ту частину озимих культур, яка повинна була під урожай цього року бути, вони її всю абсолютно по плану висіяли ще в осінній період. І вона, частина із тої колекції, знаходиться зараз за моєю спиною. Інша частина на інших полях росте. А та частина ярих культур, яка готувалася до сівби весною, вона із сховища була перевезена в наш селекційний центр, який знаходиться у приміській зоні неподалік від Харкова. І саме ця територія, вона опинилася під ворожим обстрілом. Ще з перших днів війни вона масово почала бомбардуватися. І територія нашого селекцентру найбільше постраждала. Постраждали також школа, дитячий садок, будинок культури, приміщення дослідного господарства, насіннєвий завод. Практично все постраждало. Тобто це були цілеспрямовані атаки, бомбардування на все селище, де переважна частина жителів, вона тут живе і працює саме в нашій селекційній науковій установі. І треба розуміти, що це не просто звичайні випадкові прильоти були. Тобто там у нас на території селекцентру не було військових. Там були якраз, це територія, вона... Це наукова установа, розумієте? І це було прильоти конкретно по цій науковій установі. І от сильним бомбардуванням була знищена частина наших селекційних лабораторій, повністю знищена.
І частина була, і знищена була якраз та частина та частина матеріалу із сховища генресурсів, яке готувалося до весняної сівби. Тобто це була не вся колекція знищена, а частина. А саме головне, друзі, на момент зйомки відео я цього ще не знав. Я про це дізнався буквально позавчора, мабуть таки. Коли я побалакав, созвонився з співробітниками, які були відповідальними саме за висівання цієї частини колекції, то я у них спитав одне. Кажу, ви встигли зробити дублікати того насіння? Чи воно згоріло повністю? Немає, ну, вже заміни їм. І я почув ці радісні слова. Так, ми встигли. Так от, колеги, друзі мої, ми встигли врятувати цю колекцію. Ця колекція мала дублікати. Буквально за кілька днів до вторгнення наші співробітники, вони встигли продублювати. Вони не все це насіння віддали сюди, цієї колекції. А вони якби, ну постійно, знаєте, є якась загроза. А раптом пожежа, а раптом там град, чи ще щось, яка мало ли що може статися, то вони все одно дублюють. І вони встигли продублювати це насіння. І це якби дублікати насіння, вони зберігаються зараз в основному сховищі, в надійному місці. Можете за це не переживати. Тому ніякої, як такої, прям глобальної катастрофи немає. Разом з тим, проблема велика є. І я зараз розповім, яка є проблема. Розказую. Проблема номер один – це замінованість. Тобто це наявність великої кількості ще снарядів, які не розірвалися. Я до них близько підходити не буду. Я хочу вам показати, що тут багато лежить. От, я так розумію, що це від града, але я не спеціаліст, не знаю. Багато, тобто є малі вирви, є великі вирви, але дуже багато є прильотів таких ворожих саме по території, по тих полях, де вирощувалися озимі культури. Ну, зараз ми знаходимося на тій території, де мали ярі культури висіватися, і бачите, ну, ця територія вся обстріляна. Ось одна вирва, там друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, яку я показував. Тобто, частота прильотів була досить таки великою. І частина ще є, які не розірвалися ці снаряди. Я розумію, що все одразу, всю територію України розмінувати неможливо. Але без розмінування ми не можемо повністю відновити доглядом за цією колекцією навіть озимих культур, яка росте. Ну, щоб ви розуміли, що озимі були висіяні, я зараз вам покажу ось з такими невеличкими діляночками, там під номерами все це чітко фіксується, висівається, частина на цьому полі росте, частина на іншому полі. Я хочу зараз розказати про іншу проблему. Справа в тому, що, по-перше, в цьому селищі, де ми знаходимося, сильно пошкоджена інфраструктура, тобто розбите все. Провода обірвані, світла немає, газу немає, води немає, транспорта сюди добратися теж немає. Але співробітники нашої установи добираються власним транспортом, хто велосипедами, хто чим, добираються сюди. Вон теж, бачите, лежить частина снаряда, да, це частина снаряда. І таких от уламків, воно, там он ще щось лежить, бачите? Якби я, ну, де інколи підходжу, інколи не підходжу. Тобто, ну, це ще частина не розмінована. Тут багато чого було і багато чого ще лишається. Тобто, перше, треба розмінувати. Друга проблема. Треба ці посіви захистити від хвороб, шкідників та бур'янів. Бачите, амброзія. І її повно. Лобода. Амброзія, лобода. Зараз вона в такому стані. Через місяць вона буде приблизно в мій рост. Або майже в мій рост. Зараз треба вносити гербіциди від бур'янів. Сама критична фаза, коли їх можна вносити, це до колосіння. Тобто, коли утворився прапорцевий листок. Ось він. Якщо вже почнеться колосіння, повністю з'явиться колос, внесення гербіцидів забороняється, того, що може постраждати сама культура. А колосіння, щоб ви розуміли, уже починається на окремих рослинах. Більша частина ще ні. Тобто у нас для внесення гербіцидів буквально залишилося лічені дні. Але самих гербіцидів у нас немає.
Немає, розумієте? Не закупило керівництво інституту, не закупило засоби захисту рослин вчасно. І у нас їх немає. Просто-напросто. Наші окремі співробітники за свій власний кошт закуповують ці гербіциди, хоча б щоб від бур'янів захистити ці ділянки. Але крім захисту від бур'янів, потрібен захист ще від хвороб і від шкідників. Слава Богу, в цьому році не сильно великий ступінь зараженості хворобами і шкідниками. І, ну, я думаю, з цим ще якось, може, ми справимося. Я вже мовчу, що удобрення практично не було внесене. Ну, того, що війна, ми все це розуміємо. Але все це можна було б зробити ще зараз. По листу можна було б внести добрива. Ну, ми не маємо ні цих добрив, не маємо ні цих засобів захисту рослин. І у нас знищена, повністю знищена техніка для їх внесення. Тобто знищені оприскувачі, знищені трактора. Ну, ми погоджувалися вже із співробітниками вручну ранцевими оприскувачами вносити. Але щоб доїхати співробітникам сюди, треба солярка, треба бензин, треба пальне, якого зараз абсолютно важко знайти. Потрібен транспорт. Ладно, вже я знайду, я свій транспорт для того виділяю. Але проблема зараз із пальним, проблема з засобами захисту. А ще більше, то вже теж, якби, знайти можна. Але чим її внести, оприскувачі, це теж є велика проблема. Але вона не настільки сильна, коли все одно ця проблема, коли через місяць потрібно буде збирати ці посіви. І для того, щоб зібрати, потрібні міні-комбайни, спеціальні селекційні міні-комбайни, які теж знищені абсолютно всі. Там, у нас на селекційному центрі вони стоять, і, точніше, те, що від них залишилося. І вони або повністю знищені, або значною мірою пошкоджені. Відновити їх дуже важко. Крім того, частина співробітників і трактористів, і механізаторів, вони виїхали. У нас зараз не вистачає людей для того, щоб можна було. Там ці механізатори хоча б із кількох згорівших тракторів зараз намагаються там одного хоча б зібрати. Не знаю, наскільки це вийде. Але збирання врожаю – це теж. Знаєте, наші співробітники вже готові серпами збирати. Я на повному серйозі, я теж підготував серп, щоб можна було хоч якісь, ну не якісь, ми будемо рятувати всю колекцію цих селекційних посівів. Але, розумієте, є ще одна проблема. А проблема в тому, що знищена практично вся матеріально-технічна база. Розумієте, вона знищена. Вон теж, бачите, теж частина снаряда валяється. Про що я маю на увазі? Знищені молотарки, знищені сівалки, знищені насінньоочисні машини, тобто знищена тара для зберігання. Все практично у нас знищене. Я знаходжуся зараз на території, якби, ну, це називається як старий селекційний центр. Тут не основна частина продукції насіння зберігається, а лише частина. Але ви теж бачите, що техніка тут вся знищена. Але тут їй більше все одно пощастило, тому що тут пожежі хоча б не було, але сильні руйнування були. Значною мірою пошкодження зазнав сам корпус, де, ну, власне, який я вам показував в минулому відео. І оце в цьому є проблема, що ми зараз, ми раді працювати, ми готові, ми робимо все можливе від наших сил, але. Тобто ви, я думаю, мене зрозуміли, друзі. Саме сховище генетичних ресурсів рослин, воно ціле. Мені керівництво заборонило давати будь-які коментарі, пояснення, воно категорично не пускає журналістів, боїться засняти ці показати руйнування і так далі, того, що боїться за свою шкуру насправді, що втік від вищестоящих органів получать, ну то їхнє право. І я їх не боюся. Я боюся за те, що оці посіви, вони можуть бути втрачені. Які зараз ростуть посіви озимих культур, вони можуть бути втрачені. А ми не повинні цього допустити, щоб вони були втрачені. Тому я навіть не знаю, до кого мені звертатися. Але якщо є люди, які почують це моє звернення, від яких залежить якась допомога нашій установі, я хотів би, щоб нам цю допомогу дали. Щоб нам надали обладнання, щоб нас профінансували. Ну, нам урізали, ну, розумієте, всім співробітникам урізали зарплати.
Я маю ще й інші джерела доходів, крім того, крім роботи в інституті. Але більшість співробітників їх не мають. Розумієте? І зараз урізали зарплати, і їм і так важко виживати співробітникам на ті копійки. Тобто, ну, тим більше за свої кошти купувати засобів захисту рослин, пальне, щоб сюди приїжджати. Повірте, ну це дуже важко. Ну, тому потрібна допомога. Реально потрібна допомога нашій установі. Я сподіваюся, що вона скоро буде.